Шановні колеги, прошу всіх заходити до залу. Розпочинаємо наше засідання. Dear guests, I am very glad to see you at the International Conference Bone and Joint Disease and Age in Institute of Gerontology, Academy Medical Science of Ukraine, in very beautiful city Kyiv, in very nice country Ukraine. На нашу конференцію приїхали представники 14 країн світу. Фактично всі вже є, десь, можливо, 4-5 чоловік не доїхали, протягом 2-3 годин вони вже теж будуть в залі. Наша конференція проходить під засприяння Європейської асоціації медико-соціальних наслідків остеопорозу, остеоартрозу і захворювань кістково-м'язової системи. Також Міжнародної асоціації остеопорозу, International Osteoporosis Foundation, і Національної академії медичних наук України, товариство, Українського товариства менопаузи, андропаузи і захворювань кістково-м'язової системи, Асоціації остеопорозу України, товариства геронтологів і геріатрів України і українського підрозділу ЕВІДАС. Також на нашу конференцію приїхали провідні вчені, спеціалісти, лікарі, реабілітологи з різних регіонів України. Дозвольте відкрити нашу конференцію. Подальшого ведення першого засідання надається директору Інституту геронтології Академії медичних наук України, академіку, керівнику товариства геронтології і геріатрів, професору Безруку Владиславу Вікторовичу. По-перше, хотів би зачитати привітання від президента Європейського товариства клінічних та економічних аспектів остеопорозу, остеоартрозу та захворювань кістково-м'язової системи професора Яна Іва Редженстера. Буду зачитувати не англійською, а українською. Вельмишановні колеги, дорогі друзі, з великим задоволенням я б хотів привітати всіх вас з початком міжнародної науково-практичної конференції захворювання кістково-м'язової системи та ВІКО,
а також австро-українського симпозіуму, які відбудуться в чудовому місті Києві протягом наступних 3 днів. Я мав честь брати участь у кількох попередніх конференціях, і мене завжди дуже вражали якість презентацій, найвищі наукові та етичні стандарти взаємодії між учасниками та доповідачами, а також казкова привітність наших українських організаторів. Ця конференція завжди була унікальною можливістю для лікарів із Західної та Центральної Європи представити найновіші наукові докази, надавши їм усі інструменти для кращого лікування пацієнтів та переконання в покращенні їх якості життя. Ця конференція є особливою для моєї душі та мого серця в тому сенсі, що ви відзначатимете під час цієї події 65-річчя президента Української асоціації остеопорозу, президента Української асоціації менопаузи, андропаузи та захворювань кістково-м'язової системи, президента Українського підрозділу ЕВІТАС професора Владислава Поворознюка, який мій хороший друг Владислав, визнаний у всьому світі піонером у веденні захворювання опорно-рухового апарату. Його внесок у прогрес галузі опорно-рухового апарату не має собі рівних, і це є причиною, чому я декілька років тому з гордістю вручав професору Поворознюку разом з комітетом IOF Національних товариств медаль досконалості. Протягом останніх 20 років професор Поворознюк не шкодував зусиль для пропагування здорового середнього опорно-рухового апарату не лише в Україні, а й у всій Європі. Він є успішним учасником кожного конгресу, який організовує IOF та ASCEO. І мені дуже приємно, хоч і не бути присутнім фізично, але надіслати від мого імені і тих організацій найтепліші побажання з нагоди його дня народження. Шановні колеги, вам пощастило взяти участь у тій престижній конференції. Я хотів би побажати вам усього найкращого, чекаючи особистої зустрічі під час наступного Всесвітнього конгресу з питань остеопорозу, остеоартриту та захворювань опорно-рухового апарату, який з гордістю організовуватимуть за допомогою професора Поворознюка 2-5 квітня 2020 року в Барселоні, Іспанії. З найтеплішими побажаннями президент Європейського товариства клінічних та економічних аспектів остеопорозу, остеоартрозу та захворювань кістково-м'язової системи професор Ян Ів Реченстер. Це перше. А друге, Віталій Іванович Цимбалюк, президент нашої Національної академії медичних наук України, академік. Прошу вас до слова. Як хочете? Високоповажна президія, високоповажні пані і панове, дорогі колеги. Маю високу честь і важливе доручення привітати вас від імені президії Національної академії медичних наук України. Від наших 36 науково-дослідних інститутів і майже 16 тисяч науковців, які працюють, науковців, лікарів, які працюють в цьому закладі. І не тільки привітати, а й побажати дуже плідної роботи міжнародній науково-практичній конференції захворювання кістково-м'язової системи та ВІК. Я хочу сказати, що якраз тут Владислав Володимирович Поворознюк, професор Поворознюк, зробив дуже багато як представник Інституту геронтології і як керівник цього напрямку. Десятки років я спостерігаю за роботою професора Поворознюка. І я ще пам'ятаю ті перші кроки, коли тільки розпочиналося питання вивчення остеопорозу, як його вивчати, де і на яких рівнях, які кістки, коли б тільки появлялися ці апарати для дослідження. І на сьогоднішній день Владислав Володимирович дійсно підняв цей напрямок на високий міжнародний рівень. І присутність 14, якщо я не помиляюсь, представників різних країн – це найкращий приклад того,
наскільки серйозна наукова робота виконується в інституті геронтології. На жаль, всі старіють. І я згадую слова академіка Амосова, який казав: «Старость – це велика гадость». Це дословно те, що було сказано. Але десь довгий проміжок часу я дійсно жив з цим розумінням, те, що сказав Амосов, тому що, знаєте, те, що говорив Амосов, воно якось в мозок забивалося, залишалося завжди. А останній період я поміняв зовсім погляди. А бачите ж, не кожній людині, на жаль, дається щастя дожити до старості і жити в старості. А якщо дає Господь Бог таке щастя, то це життя повинно бути комфортним. І якраз в цьому плані ваш інститут є дуже важливим. Я вам чесно скажу, за останній період, коли до нас приїжджають із-за кордону, дуже багато делегацій, які там хотять співробітничати з нашою академією, то якраз питання геронтології найбільше цікавлять, чесно вам скажу. І дуже багатьох представників інших країн, і це надзвичайно важливо. Тому я думаю, що і керівництво Національної академії медичних наук знову ж таки повинно ще раз детально розглянути ваші наукові питання і максимально сприяти тому, щоб вони дуже плідно розвивалися. Ну і пам'ятаючи про те, що я не буду забігати наперед, що буде ювілей у нас гарний, але по нашим традиціям наперед не можна вітати, тому ми це зробимо завтра. А зараз я вам просто хочу побажати плідної роботи, поділитися своїми здобутками, поділитися думками і зробити так, щоб дійсно життя людей старшого віку було комфортним. Дякую. Спасибі, Віктор Іванович. Ну і позвольте все-таки не тільки від інституту, но і від общества, научно-медицинського общества геронтологів і геріатрів України, поблагодарить всех, кто приехал на эту конференцию. Со многими иностранными гостями я знаком давно уже, и поэтому мне очень приятно видеть представителей самых различных стран. На самом деле, Виталий Иванович, 14 стран, но 30 представителей. Так что тут огромная армия представителей. Сколько веков проехали? 14. Все верно. Поэтому, первое, повторяю, рад видеть наших гостей иностранных. Второе, я рад видеть всех участников в нашем конференц-зале, на этой конференции. Я надеюсь, что она будет действительно плодотворной. Ну и надо, чтобы все-таки было не так, как сказал Амосов, старость – это гадость. Надо, чтобы старость была радостью. Поэтому я желаю вам долгих лет жизни, творческого долголетия, ну и всего самого доброго вам в личной жизни, успехов в вашей научной деятельности, в клинической работе. Всего самого доброго всем участникам плодотворной работы нашей конференции. А сейчас слово предоставляется Владимиру Александровичу Радченко, экс-президенту малоинвазивной хирургии позвоночника. Так, за свідню, ой, вибачайте, будь ласка. Шановні друзі, шановні присутні, сьогодні у нас святкове засідання, особливо перше. Я від імені Інституту патології хребта та суглобів, у якого дуже великий досвід співпраці з Владиславом Володимировичем Ковросняком, опубліковано багато сумісних праць, пройдено багато конференцій по всьому світі. Від імені директора інституту Миколи Олексійовича Коржа, від свого імені, як президента Української
це це об'єднання громадян хірургії хребта, привітати всіх присутніх, подякувати за те, що вони все-таки тут, вони добралися, поділитися своїми знаннями, ну і, звичайно, привітати мого друга з наступаючим днем народження, з наступаючим можна. Дякую всім за увагу, надіюсь на плідну співпрацю. Спасибі. Професор Дімкін. United States of America. Thank you. I want to thank Professor Pomerajnik for the privilege of attending this international conference. I would like to add my welcome to the wonderful welcome in our program from Professor John Eves Register. And I think it is particularly appropriate that that is a welcome on the part of the International Osteoporosis Foundation, which I think is clearly the leading organization worldwide in bringing together the joint problems of osteoporosis, sarcopenia, and osteoarthritis, and recognizing the critical role that those three conditions will have on our aging populations and upon our healthcare systems. I think it's appropriate to acknowledge that while the IOF is leading that, yesterday was International Osteoporosis Day. It was not International Osteoporosis, Sarcopenia, and Osteoarthritis Day. And perhaps our conference organizer, Professor Pomerajnik, can work toward that in the future of having it be all three diseases rather than simply one, because he is clearly recognized internationally as a leader in bringing together the joint effects of these diseases in our older populations. Indeed, he has received prestigious awards for that from both the International Osteoporosis Foundation and the International Society for Clinical Densitometry. And so we are fortunate that he organized this conference. I think the schedule of the meeting will be particularly informative. I'm happy to be part of it and to learn from the other speakers here. And finally, I would encourage all of you, if you have questions after the speakers at our breaks, etc., to come up and talk to all of the speakers. And I hope we all have a wonderful meeting. Thank you. Зараз слово надається представнику Словакії, і не тільки представнику Словакії, но й президенту Товариства геронтологів і геріатрів Словакії професору Паєру. Thank you very much, dear Professor Pomerajnik, dear co-chairs, ladies and gentlemen. First of all, I would like to thank to be invited to this meeting because, as Neil already mentioned, the agenda of the meeting is excellent, and especially I am very glad to have the possibility to take part in the anniversary celebration of Vladislav. And really, our society has a long-term collaboration with Ukraine one, and I appreciate your time, the beautiful meeting in Lviv, which was in collaboration between our two societies and Austrian one. And I hope that we will do such meetings also in the future. Some years ago, we had the opportunity to had Vladislav in Žilina in our meeting because we are doing every year meetings with Czech Republic. So it was a joint meeting of our two countries, but because of you, the level of the meeting was much more higher. And
every year we have the opportunity to meet each other in Vienna. And sure, Heinrich Resch will come later on, he's organizing that meeting, but one of the reasons why we from Slovakia are coming every year to the meeting is to meet our friends from Ukraine. Secondly, not only me, but many of us received special book from Vladislav yesterday, and I just started to read that in the evening, but only the CV was about four pages, and it's unbelievable what you achieved during your life, and all of us know that you are great scientist and doctor, but maybe it's not so understandable for everybody that you are so kind and so friendly man, and that you are deeply involved in many other things, because it's great to speak with you about other things than is the medicine or science. Your knowledge in art, in nature, history, and especially in football, and I like to speak with you about football. And one more, I congratulate to all of you that you achieved the championship in football, so congratulations. And so that's the second point. And we thought what we can award, what we can bring to Vladislav from Slovakia, and we decided to come with two awards. First award is the award of Slovak Society for the Osteoporosis and Metabolic Disorders. Some years ago, you were awarded by our special medal, but now we decided to award you with our honorary membership, because really we appreciate it very, very much what you did for our society and for the collaboration in the field of the osteoporosis. And now this is Andrea, my wife, you know her, she's helping me. And this was the first one, and I decided with my friends at our university to bring another one, because not only Vladislav has the anniversary, but also our university and our Faculty of Medicine in Bratislava, which is the oldest and the biggest Faculty of Medicine in Slovakia, this year celebrates its 100-year anniversary. And because of that, we prepared a special award, a special medal and diploma for the people who did a lot of not only medicine in Slovakia, but also in abroad. And I'm very proud that I can, as a first vice dean of our faculty, award you also with this award. Спасибо за приветственные слова. Ну, а зараз переходимо до наукової програми нашої конференції. Перша доповідь буде Владислава Володимировича Поворознюка, захворювання кістково-м'язової системи та вік. Будь ласка. Шановні колеги, в нас є, в мене доповідь буде українською мовою, а і англійський текст про зірка. Але, будь ласка, please, professors from countries of Europe and USA, наушники дайте їм, будь ласка, хто там, підіть, візьміть, для того, щоб вони могли слухати. Хто? Доброго дня, шановні колеги. Професор Пейер, спасибі за вітання, велике спасибі за вітання президента Академії медичних наук України професора Цимбалюка, академіка Цимбалюка, і всіх
інших колег, професора Пінки, з яким ми написали чудову книгу «На мій погляд», яка присвячена саркопенії. Ну, а зараз я постараюся своїй доповіді розказати про ті дослідження, які виконуються в нашому центрі, і наші досягнення. І так, по-перше, будь ласка, вказівка. Вона робота. А монітори зараз включить. Ми тоді присядемо в залі. Монітори включить, будь ласка. Шановні колеги, я хочу розпочати свою доповідь з свою доповідь з знаменитої фрази Конфуція, який говорив: треба вивчати минуле, якщо ми хочемо передбачити майбутнє. Я хочу сказати своїх вчителів, які дуже багато зробили для того, щоб розвивалася наша геронтологічна, геріатрична наука, і в тому числі і розділ, який стосується опорно-рухового апарату. Це мій вчитель, професор Подушняк, віце-президент Української асоціації остеопорозу, заслужений діяч науки і техніки України, який фактично створив відділення клінічної фізіології та патології опорно-рухового апарату. Це геніальний фізіолог і геронтолог, теж мій вчитель, член Національної академії наук, один із фундаторів Академії медичних наук в Україні, керівник лабораторії біології старіння і один із фундаторів Української асоціації остеопорозу. Знову щось указкою. Будь ласка, я вас прошу. Ти активно наповнений. Роботи. І, звичайно, наш Дмитро Федорович Бондарьов, який тривалий час керував нашим інститутом. Геніальна людина, який писав, кожен клініцист повинен знати особливості старіючого організму та дію лікарських засобів на старіючий організм, принципи терапії людей літнього віку. Микита Борисович Фантівський, який вивчав вікові зміни в центральній нервовій системі і разом з тим показував роль цих вікових змін в розвитку патології опорно-рухового апарату. Директор Інституту Харківського, Інституту травматології і ортопедії, академік Академії наук колишнього Радянського Союзу. Людина, яка фактично створила українську школу травматології і ортопедів, тривалий час головний редактор самого одного з найкращих журналів по ортопедії та травматології «Осопідекс травматологи ендопростетикс». І мій вчитель Олена Васильівна Орлова. Це прекрасний лікар, людина, яка написала першу дисертацію в Україні, присвячену остеопорозу та його ускладненням. Остеопорозу і деформація тіл хребців грудного та поперекового відділу. Це цитата геніального Єрца, який отримав Нобелівську премію, ірландський драматург. Він писав: «Я чув, як говорять старі люди, все змінюється, один за одним ми йдемо в життя. Їх руки були подібні до кігтів, а коліна викручені, як старий терен, що росте біля струмка». Справді, оці прозірки, які ми бачимо, характеризують, що все це якраз характерно для людей літнього віку. І знову ж таки Караваджо, геніальний художник, який фактично перший натюрморт намалював, хоч і говорить, що
натюрморти, це фламандський живопис. І на цій називається це натюрморт фрукти в корзині. І тут він показав, що все це як в житті. Є листя, яке в'яне, є листя, яке розквітає і стає ще кращим, але все-таки все більше і більше стає листя і плодів, які вмирають. Це є старіння, яке, на жаль, призводить до летальності. Дерево життя, яке починається з нашого народження, потім у нас народжуються діти, внуки, ми досягаємо вершини життя, але, на жаль, потім з кожним щаблем ми маємо все більше і більше захворювань, в першу чергу опорно-рухового апарату, який зменшує функціональні можливості щодо рухливості, призводить до виражених болівих синдромів. Середня тривалість життя в Україні чоловіків складає 65,2 року. Ми суттєво уступаємо провідним країнам, таким як Японія, Швейцарія, Франція, Сполучені Штати Америки. Серед жінок в Україні середня тривалість 75,3 року, знову ж таки, значно менше, чим в Японії, Швейцарії, Сполучених Штатах Америки. Але разом з тим у нас зараз спостерігається прогрес, у нас збільшується частка людей, яким старше за 60 років. Якщо в 1950 році їх було всього-навсього 10%, то в 2000 році 21% і в 2050 році 38%. Якщо порівняти з іншими країнами, то в цьому плані Україна фактично вийшла на першу позицію. Ми маємо 39%, будемо мати в 2050 році населення старше 60 років. І ми повинні розуміти, наскільки важливо для сучасної медицини, для структур, які займаються населенням, саме готувати спеціалістів для цієї, щоб правильно лікувати цю вікову групу, щоб надавати їм допомогу. В Казахстані кількість таких людей в 2050 році буде складати 28%, в Росії 31%, і в Японії 42%. Японія надзвичайно швидко мала приріст середньої тривалості населення, а зараз ми по цьому приросту починаємо її доганяти. Які системи організму впливають на процес старіння, погіршують якість життя? Кісткова тканина та вік. Відразу після настання менопаузи у жінок починається виразна втрата кісткової тканини, у чоловіків десь після 65-70 років. У чоловіків є зараз еквівалент, аналог жіночій менопаузі – це пізній гіпогонадизм, який обумовлений дефіцитом чоловічих статевих гормонів. І відповідно зі зниженням мінеральної щільності кісткової тканини збільшується частота остеопорозу і остеопоротичних переломів. Ви бачите, що в жінок у віці 50-59 років це всього 13%, а в віці 70-79 років це вже 50%. Ми в 2007 році провели велике дослідження, присвячене мінеральній щільності кісткової тканини українських жінок різного віку. Опублікували його в аналах Львівської академії наук. Це дослідження показало, що фактично після настання менопаузи, а середній вік менопаузи в Україні 47 років, фактично в усіх регіонах скелету починається суттєва втрата. Це і хребет, це шийка стегнової кістки, і все стегно, це кістки передпліччя і весь скелет. Так само і чоловіків після 70 років така ж спостерігається втрата. Зараз для оцінки стану кісткової тканини широко використовується новий метод, який характеризує якість кісткової тканини. Раніше використовувалася тільки мінеральна щільність. От наші дані, як знижується мінеральна щільність кісткової тканини, фактично в різних ділянках скелету, це і шийка стегнової кістки, кістки передпліччя,
і якість, зменшується якість кісткової тканини, тобто якість ще більше страждає з віком, і це надзвичайно важливо, щоб ми можемо мати нормальну мінеральну щільність, але низьку якість кісткової тканини. Ми зараз є піонерами в Європі по вивченню якості кісткової тканини разом з Дідієром Хансом, відомим дослідником, професором Маскарагасом, працюємо в цьому напрямку. Ви бачите, фактично в Україні тільки єдиний центр, де є ця методика. Ви бачите, як з віком є зв'язок між показником TBS, Trabecular Bone Score, який характеризує якість, і тривалістю життя. Разом із іспанською групою дослідників ми створили криві нормативні для чоловіків і жінок. Виявляється, що практично здорові чоловіки втрачають десь біля 13% якості кісткової тканини від 40 до 90 років, а жінки втрачають 17%. І ви бачите, що десь після 60 років починається зниження якості кісткової тканини. Жіноча популяція з віком суттєво зменшується знову мінеральна щільність кісткової тканини, але зверніть увагу на якість. У віковій групі 80-89 років якість вища. Це якраз прояви знаменитого геронтологічного феномену, що десь у віці 80-79 років ті пацієнти, які мають гіршу якість кісткової тканини, вони елімінують з популяції, тобто вмирають, і залишаються ті пацієнти, які мають кращу якість кісткової тканини. Наші результати досліджень були опубліковані в Journal of Bone Mineral and Metabolism. Інші роботи, які стосуються і нормативних даних української популяції, і особливо даних по ревматоїдному артриту і при вживанні глюкокортикоїдів. Виявилося, що показник якості кісткової тканини є надзвичайно хорошим індикатором для оцінки динаміки цих показників. Це пацієнти з ревматоїдним артритом, які через рік мають зниження мінеральної щільності. А ось пацієнти, які постійно приймають кортикостероїди в дозі більше 7,5 міліграм. Ви бачите, що еквівалент по преднизолону, що наскільки знизилася мінеральна щільність кісткової тканини. Зниження мінеральної щільності і якості призводить до збільшення кількості переломів. Переломи кісток передпліччя, перші переломи у жінок, потім переломи вертебральні, а потім і переломи вже шийки стегнової кістки. Надзвичайно велика кількість переломів тіл хребців не діагностуються в усьому світі, а розцінюються як прояви болюві дегенеративно-дистрофічних змін. Хоч це є саме деформації тіл хребців, ми цьому присвятили якраз це дослідження, яке було опубліковане в одному із журналів. Якщо говорити про наслідки перелому шийки стегнової кістки, то тільки 80% після перелому повертаються до не повертаються до нормального життя. І з них 40% повинні обов'язково рядом мати людину, яка буде допомагати їм ходити. 30% мають інвалідність і 20% вмирають вже в перші півроку після перелому. Ми проводили таке дослідження в Україні разом з Воросенко і показали, що в Україні така ж ситуація. Виявилося, що затрати, тривалість ліжкоднів пацієнтів, які мають переломи шийки стегнової кістки, значно вище, ніж, наприклад, цукрового діабету, ішемічної хвороби серця, інфаркту міокарду і раку молочної залози. Виживання пацієнтів з переломом шийки стегнової кістки суттєво зменшується протягом 5 років. Наші дані про переломи. Ви бачите, що у жінок після 50 років різко збільшується кількість переломів кісток передпліччя, перелом коліса. І для української популяції характерна бімодальна крива. В
вона свідчить про те, що у нас є група жінок, яка, в якої пізніше починаються переломи, швидше за все, яка має кращий, більший потенціал життя, кращу щільність кісткової тканини. Це ті жінки, які потерпали від наслідків Голодомору і які мали кращий потенціал і виживали. І зараз у них переломи виникають пізніше. По частоті переломів ми можемо говорити, що відбувається з метеорологічними умовами кожний рік. Чим довше зима, тим більше кількість переломів. Два роки назад ми провели перше дослідження, надзвичайно вдячний професору Коржу і професору Страфуну за співпрацю разом з Асоціацією травматологів по вивченню переломів в різних регіонах України. Дослідження це називалося «Стоп». Ви бачите, різна частота переломів. Потім на підставі цих частот в Шеффілдському університеті, в лабораторії, яку керує колишній президент International Osteoporosis Foundation, професор Кенніс, були розроблені алгоритми, і ви бачите криві для нашої чоловічої популяції, для нашої жіночої популяції щодо переломів стегнової кістки. Результати були опубліковані в журналі «Архів остеопорозу». Ми тепер можемо порівнювати дані по нашим переломам в порівнянні з іншими країнами. Так? Ми дуже схожі на поляків по переломам, на Польщу, якщо ми будемо брати популяцію чоловічу, і на Румунію, якщо ми будемо брати жіночу популяцію. До 70 років фактично Польща, Румунія, Україна мають однакові показники. Що дає система ФРАПС? Вона ділить всіх пацієнтів на три групи. На групу високого ризику, і в цій групі треба відразу призначати лікарські засоби. Так як у нас в Україні десь біля 20 тільки ДЕКС, і є багато районів, де немає приладів для діагностики, то ця система, яку ми розробили, дає змогу проводити діагностику в будь-яких ділянках, в будь-яких регіонах України. Зараз ФРАПС фактично є на кожному прикладі. Він дозволяє визначати ризики переломів від 40 до 90 років і відповідно діагностувати остеопороз з високим ризиком. Серед тих країн, які мають ФРАПС, є і Україна. Ось алгоритми, які ми створювали разом з Шеффілдським університетом. Мені приємно, що зараз професор Кенніс запрошує до методики ФРАПС, а вона всі фактично програми ФРАПС знаходяться на сайті Шеффілдського університету, і весь світ звертається туди. І ви бачите, українською мовою є звернення професора Кенніса, щоб використовували ФРАПС в діагностиці, є Україна, ви бачите, серед країн, де є ця модель. Чим цікава наша модель? Вона є справжньою і зроблена на підставі вивчення частоти переломів, особливостей переломів шийки стегнової кістки і кісток передпліччя. Наші результати опубліковані в основних журналах, які є. І створена зараз, це буквально дані минулого місяця, два тижні пройшло, як ми отримали відрізні точки на підставі наших досліджень і досліджень Шеффілдської групи. Тобто для кожного віку ми можемо знайти поріг і по цьому порогу знати, коли треба починати лікування у цих пацієнтів. На цій прозвітці ви бачите тих, хто створив цю модель. Українська версія ФРАПС від створення та валідизації. Моя помічниця Наталія Вікторовна Григорєва, професор Кенніс, професор Макловський і професор Фолсон. Зміни в кишковій тканині. В кишковій тканині з віком можуть бути зміни, які проявляються тільки рентгенологічно, остеоартрит, так званий радіологічний, і симптоматичний, який супроводжується болями в області колінних суглобів. Які основні фактори ризику? Це стать, це вік.
головна причина тих змін, які спостерігаються, це дегенерація хондроцитів, їх смерть, деполімеризація, зменшення глюкозамінів, а також все це призводить до того, що хрящ, в нього втрачається можливість гіалинового хряща переносити навантаження, і це призводить до його дегенерації. Ось ви бачите хрящ молодої людини, літньої людини, а ось хрящ, який вражений дегенеративним процесом. Також на цій прозвівці еволюція цих змін. Нормальний гіалиновий хрящ, потім фібриляція, потім фрагментація, а потім вже фактично немає хряща, є тільки субхондральна кістка і животи. Виявляється, що з віком зменшується кількість хондроцитів. І разом з тим у пацієнтів, які мають посттравматичний остеартрит, теж зменшується ця кількість. З віком частота остеартриту збільшується у жінок, особливо після настання менопаузи, збільшується частота остеартриту колінних суглобів. Чому я кажу остеартрит? У нас все-таки прийнятий поки що остеартроз, але я думаю, що скоро і у нас буде діагноз остеартритис. Ви бачите, що жінок частота остеартриту більша. І особливо остеартриту колінних суглобів і остеартриту міжфалангових суглобів. Основними больовими синдромами є механічний біль при переході з горизонтального вертикальне положення і нічний біль, м'язи і вік. Є таке зараз вже захворювання, як саркопенія. Я вже говорив, що ми написали разом з професором Бінті книгу. Саркопенія – це прогресуюче і генералізоване захворювання скелетних м'яз, яке асоціюється зі збільшенням ризику падінь, переломів, знову ж таки, непрацездатності і летальності. Ось ви бачите, як розвивається саркопенія. Саркопенія надзвичайно широко варіює щодо своєї частоти, і вона залежить від віку, від етнічних особливостей, від методик, які вивчають. Але цікава цифра. В Сполучених Штатах Америки 1,5% бюджету національного витрачається зараз на саркопенію. Українські дослідження проведені з Сирович. Ви бачите, що спочатку збільшується кількість м'язової маси, ми її оцінюємо по знеженій масі льон-мес за допомогою рентгенівської денситометрії, а потім вона суттєво починає знижуватися. І в Україні зараз ми розробили свою систему діагностики, у всьому світі використовується індекс Баумгартнера, але кожна країна старається розробити свої методи. Ми теж створили свій метод оцінки індекса апендикулярної маси. І у нас зараз, якщо взяти жінок старше 65 років, то десь біля 21% мають ці зміни. Саркопенія, от опубліковані роботи по саркопенії в аналах геронтології геріатрії Сполучених Штатах Америки. Є зв'язок, чим більше тривалість менопаузи, тим більше саркопенія. Саркопенія залежить від кількості протеїну, це особливо актуально щодо харчування людей літнього віку. Ми розбили жінок на дві групи, розділили. Жінки, які вживають менше 1 грама, і жінки, які вживають більше 1 грама на кілограм маси тіла. І ви подивіться, як з віком збільшується кількість тих жінок, які вживають менше 1 грама. А норма 1,2 для того, щоб нормально працювала м'язова система. Виявилося, що у жінок, які мали низький, високий рівень вживання білку, були значно кращі показники індексу апендикулярної маси. Є зв'язок між показниками індексу апендикулярної маси і протеїном. Ось монографія, яка написана разом з професором Бінті Діровичі, моєю донькою, яка присвячена цим всім станам і в першу чергу саркопенії як віковому
віковим проявом старіння м'язів. Вертебральний біль. Ми звикли, що біль в хребті – це міжлінцеві диски. Це не так абсолютно. Є ще деформації тих хребців. І ви бачите, що 4% ВСДЙО в загальній популяції зустрічаються деформації, але у жінок старше 55 років, це кожна четверта жінка, серед чоловіків фактично кожен шостий чоловік має деформації тіл хребців. І ну, це дегенеративні зміни, а ось деформації, це переломи клиноподібні, wedge fracture, двояко вігнуті wedge gap fracture і compression fracture. Що цікаво, що по всім дослідженням, які проведені, теж показано, що з віком кількість переломів збільшується, але особливо, що цікаво, збільшується у жінок, вони більш тяжкі. У чоловіків до 65 років, до 63 років більша частота переломів, а потім після 63 років частота переломів суттєво збільшується у жінок. Найбільш часті переломи – переломи в перехідній зоні. 11-12 грудних діла хребців, перший, другий поперековий. Чим більше переломів, тим більший ризик нових переломів. Ми займаємося питаннями реабілітації пацієнтів, які мають переломи в різні періоди життя і методами оцінки цих переломів. Гіперурикемія. Виявилося, що якщо гіперурикемія у чоловіків може зустрічатися і в молодому віці, то у жінок вона переважно зустрічається після настання менопаузи. Ви бачите, що фактично з кожним роком, а особливо після настання менопаузи, рівень сечової кислоти збільшується і збільшується частота подагри у жінок. Ви бачите, що є тільки 2% пацієнтів, за нашими даними із Дубецькою, пацієнтів, які мали дефіцит, які мали гіперурикемію, але після настання менопаузи це більше 5%. Таким чином, у жінок після менопаузи появляється 3 нових захворювання кістково-м'язової системи. Це остеопороз, його ускладнення, це остеоартрити, частота їх різко збільшується, це гіперурикемія і подагра, ну і серцево-судинні захворювання, терапія захворювань кістково-суглобового апарату. Базисна терапія, це, я закінчу через 3 хвилини, це кальцій і вітамін Д. Виявляється, що наші жінки вживають в постменопаузальному періоді тільки 46% жінок вживають менше, чи вживають 400 мг, а це дуже низький показник. І вітамін Д точно такий же спостерігається дефіцит. Ми маємо тільки, за нашими даними, біля 4,4% пацієнтів з нормальними показниками. Зараз ми провели дослідження серед пацієнтів центру. Наші дані по цим дослідженням війшли в огляд літератури «Вітамін Д. Статус в Центральній Європі», який опубліковано в міжнародному журналі «Ендокринологія». Я звертаю вашу увагу на те, що у людей літнього віку спостерігається тяжкий дефіцит, особливо в зимовий період. Навіть не треба виходити на доріжку, де можна впасти, як на ковзанці, і можна мати переломи. Ну от ми провели таке дослідження і виявили, що ті пацієнти, фактично всі пацієнти центру, які мають остеопороз, вони приймають кальцій, вітамін Д. У них цього мало, у них все рівно залишається дефіцит у 37% пацієнтів і недостатність у 30% пацієнтів. У людей літнього віку він найбільший, літній період показники найкращі. Ми показали, що у жінок, які мають надмірну масу тіла, ви бачите, рівень 25 гідроксивітаміну Д найнижчий. Ці жінки в зимовий період мають теж ризик мати ці переломи. Ми створили хліб, який може коригувати ці зміни. Я був експертом в європейській групі, яка готувала рекомендації по вітаміну Д. І зараз ми продовжуємо працювати над новими рекомендаціями з високими дозами вживання вітаміну Д.
Вітамін Д має класичний вплив і має некласичний плеотропний ефект, ревматоїдний артрит та інші аутоімунні захворювання. Використання, наприклад, холекальциферолу, ви бачите, наскільки збільшує буквально за місяць рівень вітаміну Д, нормалізує вітамін Д. Так що ми можемо все це використовувати. Ну і лікування саркопенії ми використовуємо в гімнастику Отаго разом із вітаміном Д. На конференції в Абу-Дабі наша робота Зирович визнана була найкращою. Ми отримали таку нагороду. Це є мої учні, яких роботи я показав в своїй доповіді. Це молоде покоління, яке активно працює. Появляються нові учні, які теж активно працюють. Завершуючи свою доповідь, я ще раз хочу сказати геніальні слова нашого геніального Дмитра Федоровича Чеботильова. Лікар будь-якої спеціальності повинен знати особливості старіючого організму. Я буду радий, і я радий, що такі конференції проходять у нас на базі нашого інституту. Говорили про старіння, я хочу привести слова Андрея Мурова. Старіння – це не більше, ніж погана звичка, на формування якої у зайнятої людини зовсім немає часу. Радійте життю, любіть життя, хай буде мир, хай буде щастя на нашій землі. Next speaker, Bentley, USA.